Росія спробує втрутитись у виборчий процес України у 2019 році, аби до керівництва країною прийшли лояльні до Кремля політики, заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій під час конференції у дипломатичній академії. На переконання спікера, мета російського лідера Путіна – контролювати не тільки ОРДЛО, а всю Україну. Для цього під час виборчого процесу будуть максимально задіяні кібернетичні ресурси та інформаційний вплив. Під час конференції Андрій Парубій також повідомив, що український парламент, уряд і президент застерігають Європу від участі у будівництві російської газової труби «Північний потік-2». Адже цей проект Росія, ймовірно, буде використовувати як метод енергетичного впливу на країни ЄС. Складова енергетичної безпеки є дуже важливим елементом безпеки не тільки України, а всього вільного світу. І тому особисто я виходжу з ініціативою і з позицією, що українська ГТС, яка на сьогодні є головним елементом транзиту, має бути, мати платформу спільного використання з нашими партнерами, зокрема з нашими американськими колегами, які б могли б стати співучасниками управління української газотранспортної системи, щоб ніколи і ніяк ми не допустили реалізації енергетичної стратегії Росії по взяття під контроль української ГТС. Штрафи за незаконний вилов риби можуть зрости. Правопорушникам доведеться сплатити від 3,5 до 8,5 тисяч гривень та віддати браконьєрські знаряддя. Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності підтримав у першому читанні урядовий законопроект про посилення відповідальності за порушення правил використання водних ресурсів. Також штрафи зростуть і для недобросовісних державних службовців. Вони становитимуть удвічі більше, аніж для простих громадян. Повторне порушення правил вилову водних ресурсів загрожуватиме правопорушникам обмеженням волі до 2 років. Наразі штрафи за незаконний вилов риби в 10 разів менші – від 340 до 680 гривень. Понад 200 навчальних закладів України впроваджують дуальну освіту. Вона дозволяє студентам одночасно працювати і навчатись за фахом не тільки у стінах університетів та училищ, але і на робочому місці. Така практика допоможе молодим спеціалістам краще адаптуватися під сучасні умови виробництва. Це сприятиме розвитку вітчизняного бізнесу та економіки країни в цілому, наголосив народний депутат Сергій Лабазюк під час засідання Комітету з питань науки і освіти. Однак є кілька недоліків, які заважають розвиватися цій системі. Насамперед йдеться про відсутність індивідуальних графіків навчання учнів, велике навантаження педагогів та низька обізнаність підприємця про дуальне навчання. Аби покращити ситуацію, парламентарі пропонують навчальним закладам та роботодавцям підписувати контракти. Таким чином дві сторони отримують бажане – студенти фінансову підтримку, а підприємства – висококваліфіковані кадри. В Україні порушуються майнові права організації роботодавців. Так вважають у Комітеті соціальної політики, де провели слухання на тему дотримання прав профспілок. Присутніх поінформували про те, що лише протягом 2011-2017 років відповідні організації втратили 40 будівель, а судові суперечки за майнові об'єкти тривають і нині, зокрема в Одеській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. На думку виконуючого обов'язки голови комітету Сергія Капліна, ситуація суперечить європейській практиці та порушує деякі норми конвенції Міжнародної організації праці. Парламентарі рекомендують уряду розробити законопроект, який захистить майно профспілкових організацій.